І до новин спорту. Зі столиці із золотими медалями. Запам'ятайте ці імена. Катерина Коротецька, Катерина Ламза, Марія Середа і Софія Сіденко. Жіночий квартет дніпровських спортсменок вперше тріумфував в командних змаганнях на чемпіонаті України з фехтування на шпагах. Про секрети успіху чотирьох мушкетерок наш В'ячеслав Куліш далі. Одна за всіх і всі за одну. Це гасло жіночої четвірки дніпровських шпажисток. На турнірі у Києві 15-річні фехтувальниці стали справжньою сенсацією, обігравши найсильніші команди України. Запорука успіху – командний дух, переконана лідерка колективу Катерина Ламза. Мы выходили на очень сильную команду в полуфинале против Львова. Он всегда выигрывал этот чемпионат. И мы вышли очень настроены. Такого прям никогда не было. Мы болели друг за друга. Мы визжали, когда выиграли. Это было очень ярко. И мы много лет первой команды не могли добиться этого результата. Много лет мы проигрывали за двойку. И мы не могли собраться и работать слаженно именно командой. И у нас наконец-то это получилось. Я надеюсь, что дальше это тоже будет у нас получаться. У фіналі дніпровські спортсменки із рахунком 42-41 переграли фаворитів турніру команду зі Львова. Вирішальний укол зробила наймолодша учасниця жіночого квартету Марія Середа. Дівчина згадує, у відповідальний момент міцно тримала шпагу. Було дуже волнительно, особливо перед останнім уколом, так як ізначально наша команда набрала фору небольшую, але все-таки останній укол ми виграли. На соревнованнях іменно командний дух відчуває вот очень хорошо. Прям чувствуешь, когда за тебя болеют другие люди, когда ты за них болеешь, ты вкладываешь как бы частичку своей энергии, частичку себя. Дві медалі красуються на шиї Катерини Коротецької. До золота в командному турнірі вона додала ще й срібло в особистих змаганнях. Це було незабутньо, каже головна героїня чемпіонату. Когда вот ты фехтуешь и наносишь последний решающий укол и выигрываешь какой-то бой, для тебя это просто какое-то такое незабываемое чувство, и хочется его испытывать вновь и вновь. Задоволена і тренерка юних шпажисток Ольга Маркіна. Наставниця ділиться, нарешті дівчатам посміхнулася фортуна. Девочки наши несколько раз были четвертыми. Это значит, что они заходят в основную четверку, но, к сожалению, два раза проигрывают за медали на этом этапе соревнований. Ну и вот как бы уже хотелось, чтобы это в кавычках проклятие четвертого места наконец было разрушено, и они смогли приехать домой с медалью, завоевать ее. Ну так и получилось. Після чемпіонату четвірка дніпровських шпажисток підвищила свій національний рейтинг. Одна з учасниць квартету Софія Сіденко зізнається, після таких тріумфів виростають крила. Наконец-то свершилась наша мечта. Это как бы маленький шажочек к дальшим успехам, нашим продвижениям. Все-таки кожен спортсмен хоче поїхати на Олімпіаду, на чемпіонат міра, Європи. Наразі дніпровські фехтувальниці готуються до наступних стартів. 11 і 12 грудня у Харкові стартує черговий всеукраїнський турнір з фехтування на шпагах меморіалу Олександра Захарова. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».